сейчас. Да, самка. Ой. Вставай. Зима. А тут Денисик їде з санками. Любчик іде. Клас. Ось Тимчик. Класний. Дай, дай, я подивлюсь на тебе. Кій, дивись, подавай. Ой, Валя. Класно. Клас. Оце круто. Ой-ой-ой, тут слизько так. Клас. Вибралась перший раз на санках. Ми катаємося. Ви чекайте тут. Отак, отак, на двох санках, Денисик і Устинчик, юху, клас, а Любчик там валяється, клас, поїхали, ось Дені лежить стопчиком, клас, і ти лежиш, Устинчик лежить, ку-ку, Любчик, давай покажи, якого ти робиш, що робиш, це чоловічок, ну вставай, тепер подивимося на твого чоловічка, давай вставай, подивимося на твого чоловічка. Ти зможеш так встати? Давай, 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 давай. Ой-є, чоловічок. Клас. Тепер ми так катаємося. Глівчик, глянь на мене. Класно. І тут Денисик. Тепер ми з татом всіх можемо катати. Вон, дивимося на будинки, які світяться. Клас. Поїхали. Клас.